З початку березня вже 8 закарпатців померли через спалювання сухої рослинності. Не від куль ворога, а від власної недбалості та необережності. Щороку рятувальники, екологи та представники органів місцевого самоврядування закликають громадян не влаштовувати пожежі неподалік лісових масивів, у полях, адже вогонь може вийти з-під контролю, спричинити жахливі і трагічні наслідки. У час, коли в Україні йдуть бойові дії, навмисне спалювання сухостою розцінюють як диверсію. Відповідні зміни внесли до Кримінального кодексу України. Порушникам тепер загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Тому перш ніж підпалити суху траву, щоб привести до ладу ділянку, варто добре подумати. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook інформує перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.